Ми дуже раді всіх вітати сьогодні на нашому благодійному концерті. Сьогодні ми хочемо допомогти маленькій дівчинці Емілії Матішинець із села Пушкіново. Чівава! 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 I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. Сегодня мы собрали такую сумму 33 022 гривни и 100 евро. Я думаю, это приличная сумма. Также я хочу пригласить всех наших участников: Лавику, Дмитра Бабака, Марту и Ивана Полыптя. Давайте! Благодаря вам! И наш замечательный гурт Street Dance. Дай вам Боже здоров'я, щоб ми могли робити такого доброго добра завжди, багато. Вікторія молодець, молодці всі організатори, волонтери, які приклалися до того Божого діла. Ну а проста християнська істина: уникай зла, роби добро. Я думаю, що обов'язково ми це зробимо. Це люди, які дійсно зробили великий вклад для того, щоб це маленьке чудо могло слышати ваші добрі слова.
и слышать нашу замечательную музыку. Спасибо вам!